Всем привет! Сегодня у нас обзор трактора до фермера. Это трактор Моисей Фергюсон 777-2.0. То есть написано more, більш реалістичний, реальний. Він написано, що його зробили. Це трактор такий є стандартний. Зараз ми їх зрівняємо обидва. Перш пройдемося по цих, по характеристиках. Пише, що максимальна швидкість 50 км, бак на 430 літрів, мощність 210 кінських сил і в день $250. Ціна його 172 тисячі. Предлагається три улучшення, це кріплення фронтального погрузчика, да або ні, вибор двигуна. І перший двигун 7719, це на 210 кінських сил, другий на 225, третій на 240, четвертий на 260 коней, це вже п'ятий, вроді, на 280, да, 5 різновидностей двигуна. Максимальна мощність 280 кінських сил. На вибір колеса стандартні, двойні, узькі, широкі. Не знаю, ще якийсь брод, якийсь цей, коротше, ще якісь колеса. Зараз купимо, подивимося, які вони. Так само купимо стандартного з ігри, який йде зразу. Ось, Моїсей Фергюсон 777-2.0, теж так само у нього характеристики. Максимальна мощність теж 280, тобто все те саме, тільки нема цих коліс. Тобто вони похожі, тільки той написано, що більш реальний, наближений до реальності. Зараз ми їх зрівняємо. Ось такі трактора. Ось цей, бачите, йому наперед поставили якусь рішотку защищену, колеса розширили. Колеса, вроді, такі, ми поставили якийсь Broad to Hills, а це просто вони розширені і йдуть з балансірами. Тут все нормально, похожі вони ззаду, майже однакові, скажемо. Та де й майже однакові, що ззаду, зараз сядемо. Працює інтерактивне управління, можна зняти передній брузовик, здібається, двері відкриваються, тобто праві, ліві, які хочете. Так само заднє вікно відкривається, що заведемо. Працює спідометр, ага, бачите, ось цей штурвал, скажімо так, рухається, коли ви їдемо вперед, він вперед двигається, коли назад, то нічого, тільки коли вперед. Подивимось по світлу. Переднє, заднє і знову переднє. Маячок працює. Трактори похожі. Тільки що в цього розширена база і наперед поставили рішотку. Мощність така сама, швидкість максимальна така сама. Зоні майже такі самі, тільки це, що розширені колеса. Їде так само, все так само, як стандартно. Тільки оце ж вже вікна затонірували, не знаю, на що це роблять ці тонірівки. І трактор. Непоганий, але мені здається, мої стандарти б грати. Це не набагато кращий за нього. Всім дякую, всім пока.